Автомайстер Сергій Яковенко оглядає автомобіль, який волонтери привезли із Донецької області. Треба робити повністю всю передню частину машини, встановлювати. Треба тепер десь знайти передню частину автомобіля і знайти запчасти на автомобіль, повністю радіатор і все. І з боків вона пошкоджена, там теж попала під обстріл. Ну то все робиться. На ремонт цього автомобіля треба близько $2000, каже волонтер Олег Гутиря. Лонжерони треба, передні, крила треба, передню рамку, радіатори треба, гідроусилитель. Я відганяв його на передній фронт, передавав нашій розвідці, оце він отробив вже 3 місяці, на жаль, попав під обстріл. Ми поїхали, його забрали в Бахмут і притягнули, відремонтуємо і поїде він далі. Це один з перших автомобілів, який волонтери полтавського корпусу «Все буде Україна» купили, обладнали та передали військовим. Відвідавши нашу 81-шу бригаду, наш волонтерський корпус побачив, на чому хлопці воюють. Це був старенький 70-х годів Т-3. Побачивши таку картину, ми осторонь не могли стояти. Було придбано 2 автомобілі для цієї бригади. Автомобілі волонтери закупляють за кордоном за гроші благодійників. Загалом із початку повномасштабного вторгнення російських військ на передову відправили 16 машин. Запросів на автомобілі маса від різних бригад, звідки вони нас узнають. Готуємо, фарбуємо, міняємо масла і тоді тільки передаємо на першу лінію. Автомобіль пустийний їде, сонячні батареї, холодильники, морозильники, маскувальні сітки, продукти харчування, я не знаю, тисячі трусів і носків. За словами Сергія Вацлавіва, допомагати військовим волонтери розпочали із 25 лютого. З вантажами їздять у Донецьку, Луганську, Запорізьку та Сумську області. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.